Пам'ятник загиблим студентам біля історичного корпусу Криворізького національного університету встановили у 85-му році. З часом скульптурна композиція дещо зруйнувалася, тож потребувала оновлення. Колишні випускники вузу та його теперішні студенти вирішили оновити університетську пам'ятку. Я пам'ятаю цей пам'ятник, пам'ятаю, як він змінявся з часом. Вот. И когда ко мне позвонили мои друзья и сказали, что есть такое предложение проучаствовать в восстановлении этого памятника, я с удовольствием откликнулся на это и принял активное участие в восстановлении. Я думаю, что всем студентам, которые поступают, которые учатся, особенно на первых курсах, будет очень полезно знать историю. Колишній випускник університету Костянтин Павлов каже, відновлення пам'ятки – знакова подія. Адже саме у такі жовтневі дні 1943 року розпочалися запеклі бої за визволення Кривого Рогу від фашистів. Тоді ще зовсім молоді студенти, хлопці, як студенти зараз, уходили в пламя ожесточених бойов, захищаючи свій рідний город. І сьогодні огромне спасибо і низький поклон всім побідителям, всім освободителям за нашу життя. За то, что освободили нашу родину от фашизма. И мы всегда будем помнить эти памятные даты, которые для нас являются золотыми страницами истории, потому что это память о наших земляках-криворожанах, которые защищали свою родную землю. Валерий Кожухар, Микола Замковий, «Цей день».